Недоступне житло. У Німеччині протести через високу вартість оренди квартир. Демонстрації пройшли в Берліні та інших містах країни. Як учасники мітингів пропонують вирішити проблему, розкаже Тетяна Логунова. На вулицях Берліна люди різного віку, професії і статків. Втім, вимога в усіх спільна – зупинити підвищення цін на оренду житла. Моя орендна плата щороку вища і вища, тому я повинна захищатися. Знайти квартиру в Берліні дуже важко. Майже немає житла, яке люди можуть собі дозволити. Орендна плата, а більшість німців житло саме винаймають, і дійсно в останні роки різко зросла. Згідно з неписаним правилом, ціна орендованого житла не повинна перевищувати третини прибутку людини, що його винаймає. Втім, зараз його вже мало хто дотримується. Ціни на оренду житла, наприклад, у Берліні, стартують від 500 євро на місяць. Це орендна вартість однокімнатної квартири, включаючи комунальні платежі, не в найпрестижнішому районі міста. В усьому винні великі компанії, які скуповують нерухомість, вважають учасники акції протесту і пропонують провести відчуження житлового фонду. А саме змусити фірми, у власності яких більше 3000 квартир, продати нерухомість муніципальній владі, яка здаватиме житло за нижчими цінами. Сьогодні ми починаємо збирати підписи за нашу ініціативу, тому що маємо поганий досвід взаємини з великими концернами, що займаються нерухомістю. Вони працюють заради своїх акціонерів і зовсім не думають про людей, які винаймають житло. Аби ініціативу розглянув Бундестаг, її повинні підписати 20 тисяч німців. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».